Ну скажи, чого ти хочеш? Він пішов, відвівши очі свої. Нащо ти мене дратуєш? Нащо ти мене цілуєш? Всім привіт! З нами сьогодні Річард з гурту «Мангуст», і ми тестуємо мікрофон від «Продайп». Яке твоє враження? Ми щойно записали на нього вокал. Які ж в мене враження? Спочатку я взяв в руку цей мікрофон, і я відчув, що він дуже, ну, добре сидить в руці, він з гуми. І це прикольно, бо тому що коли в тебе спотіє рука, я говорю зараз про практичні якісь речі, да? Спотіє рука від того, що ти співаєш, танцюєш, він тебе просто випадає, то цей мікрофон мало того, що він не випаде, то що він з гумиш. З чуток я знаю, що в тебе є своя репетиційна база. Як ти вважаєш, він би підійшов би на неї? Дуже підійшов би. Сам власноруч взяв би цей мікрофон, використовував би його кожен день і так само радив би іншим людям його використовувати і в нас на студії поставив би. Ну, наскільки я, як звукорежисер, своє враження скажу, то досить прямий, ясний звук, немає ніяких задраних непотрібних частот, звучить все рівненько, як Річард тут розмовляє або співає, так само ми чуємо і на запису це. Дуже легко обробляється, немає ніяких паразитних зайвих моментів. Тобто, ну, саме головне, що він надійний і що він практичний. Тобто, коли ти записуєш, ти знаєш, що якщо в тебе, якщо він, наприклад, випаде, то ти знаєш, що з ним нічого не станеться. Тобі, тобто, не прийдеться купляти нового. Ну, тобто, з усіх варіантів його передусім можна використовувати в турах, що він не розвалиться. Для турів найкраще підходить, для турів такий мікрофон. От він такий міцний. Міцний. Концертний мікрофон ProDype M85 – це ідеальний вибір для вокалістів. Корпус мікрофона має каучукове покриття, яке підвищує зручність користування ним і одночасно покращує приглушення шумів при роботі з ним. При проєктуванні мікрофона велику увагу приділили для того, аби отримати нейтральну АЧХ, підвищити підсилення та зберігати гармонію голосу. Мікрофон сумісний з будь-яким типом обладнання і простий у користуванні. В M85 використовується новий капсуль з приголомшливим поєднанням витонченості і точності відтворення всіх відтінків голосу виконавця. Головна перевага цього мікрофона – неперевершене поєднання, ціна-якість. З нами сьогодні був Річард з гурту «Мангуст» та мікрофон від фірми ProDype. Придбати його можна за посиланням в описі до цього відео.